З вами адвокат Тетяна Іванова. В народі кажуть, від суми і тюрми не зарікайся. Сьогодні розмова про те, як і чим можна допомогти людині, яка знаходиться в містах позбавлення волі. Рідні, знайомі, друзі, колеги, приятелі такої людини про допомогу знають небагато. Що можна передати передачку, в якій обмежено коло продуктів харчування? Якщо людина палить, можна передати цигарки, і якщо людина вже в колонії, можна приїхати на побачення. Коли я спілкуюсь із своїми підзахисними, які знаходяться в неволі, перше, що вони мені говорять, вони дуже потребують інформації. В них брак інформації. Вони хочуть знати все, і що в їх родині, і про успіхи дітей, і про колишню роботу, і про те, чи допомагають друзі родині, і що в їх рідному місті, і що в країні. Тобто вони хочуть знати все, що колись було їх життям. Таку інформацію можна передати декілька засобами. Можна передати разом з передачкою свіжі газети, журнали, це не заборонено. А коли адвокат іде на побачення, через адвоката можна передати якусь інформацію про дітей, про родину або про роботу. Щось ви можете передати телефоном, засобами зв'язку, тому що в більшості закладів є мобільний зв'язок. Але тут будьте обережні, тому що телефони прослуховуються. І в мене навіть були підзахисні, які просили, щоб я їм принесла роздруковки з їх улюблених сайтів, тому що вони за ними дуже сумували. Наступне, чим ви можете допомогти, це боротися за збереження свого здоров'я. Тому що в закладах, де люди утримуються в неволі, дуже-дуже погано з медициною. Там є один лікар, а іноді немає і одного лікаря, є тільки фельдшер. У цих лікарів дуже обмежена кількість лікарських препаратів і засобів. І ще докликатися його майже неможливо. І прийде він до хворого, коли той вже не буде ходити. Але потім, якщо, не дай Бог, щось трапиться, лікар каже, мене не викликали, мені не скаржилися, я нічого про це не знаю, і таке інше. А от якщо адвокат буде своєчасно подавати клопотання про те, що потрібна медична допомога, про те, що потрібно перевести спеціалізований лікарський засіб, якщо є така потреба, чи потрібно вже оперативне медичне втручання. Або якщо немає у вас адвоката, ви можете робити це самі, подавати такі заяви на ім'я керівника закладу, але обов'язково письмово, щоб це лягало в матеріали справи. І коли ж це є в матеріалах справи, лікар не зможе сказати, що я не знаю, до мене ніхто не звертався, і до таких хворих відносяться більш уважно. Наступне, чим ви можете допомогти, це покращити умови утримання. Ну, по-перше, в деяких закладах вже є платні камери, і якщо ви оплатите таку камеру, то умови утримання будуть значно краще. Ну, а якщо в закладі такої камери немає або немає коштів, ви маєте знати, що особливо в СІЗО є різні камери. Наприклад, є камери, де утримуються 3-4 людини, а є камери, де утримуються і 30 людей. І, звичайно, там, де 30, знайти спільну мову дуже важко. І там бувають найчастіше і бійки, і непорозуміння, і різні неприємні випадки. А в камерах, де знаходяться 3-4 людини, ну, звичайно, знайти порозуміння набагато легше. І можна також звертатись з відповідними клопотаннями, заявами про те, щоб людину перевели в іншу камеру. Посилатись можна на стан здоров'я, якщо у людини були якісь хронічні захворювання, якщо є якісь вади по здоров'ю, або якісь травми серйозні були, можливо, з інших причин. Однак все це потрібно обґрунтовувати, підтверджувати документами. Наступне, що потребують люди, які знаходяться в неволі, і цього найбільше вони потребують – це знати, що вони не покинуті і за них борються. Тому що найстрашніше для людини в неволі – знати, що вона нікому не потрібна, що її всі засуджують, що за неї ніхто не бореться. І в неї тоді опускаються руки, і навіть бажання вставати на шлях виправлення в неї не завжди є.
А якщо ви за людину боретесь, і вона про це знає, і боретесь не тільки наняли адвоката, ходите в судові процеси, а боретесь ще іншими засобами. Наприклад, хтось активно там організовує мітинги, пікети на підтримку. Хтось проводить роз'яснювальну роботу, розповідає знайомим, близьким, рідним на роботі, що людина не винувата, що ця невинуватість спільно вами буде доводитись в суді. Або людина винувата, ну ж різні бувають злочини, що це був злочин по необережності або неумисний. Або навіть якщо був злочин умисний, то людина стає на шлях виправлення, і людина все розуміє, і це потрібно пояснювати і боротися за рідну вам людину. І тоді уж точно у людини буде набагато більше мотивації встати на шлях виправлення, коли вона знає, що за неї борються. А по-друге, в неї буде набагато більше сил за себе боротися. А по-третє, їй буде легше переносити все те, що випаде на її долю, поки вона буде в містах позбавлення волі. Ну і, звичайно, користуйтеся своїм правом побачень. Коли людина вже буде в колонії, крім короткострокових побачень, є довгострокові побачення, коли можна з людиною залишитись на ніч, ну це для близьких родичів, і тоді ви зможете і надати інформацію, яку не могли раніше через адвоката або телефоном, і з'ясувати потреби людини, і допомогти, можливо, вирішити якісь питання, і закрити якісь потреби. Тобто обов'язково користуйтеся цим правом побачення. На сьогодні в мене все. Я з вами прощаюсь ненадовго. До наступного відео, яке буде через декілька днів. Під цим відео пишіть свої коментарі, ставте запитання, я буду їх читати, намагатися відповідати вам. Хто не підписався на канал, підписуйтесь, мені буде приємно. До скорої зустрічі, до побачення.